Україні почався тиждень зубного здоров'я. Асоціація ортодонтів організувала безкоштовні консультації для всіх охочих з 15 по 22 травня. Перелік клінік можна знайти на їхньому сайті. Фахівці наполягають, йдеться не лише про естетику. Проблеми з зубами можуть впливати на важливі процеси в організмі. Все дізналась наша Оксана Михайлова. Неправильна постава, дефекти вимови і асиметричне обличчя – це лише частина тих бід, які можуть спровокувати нерівні зуби. Нарешті це поступово починають розуміти українці, і брекетів уже не жахаються, як 20 років тому. Валентин 5 років їх носив, нині пишається своєю усмішкою. Я сам якби розумів, що це мені потрібно в першу чергу, тому що зуб один отак, а зуб другий отак. Якби я не Дракула, я чоловік. Не можна почати і потім не закінчити, потрібно обов'язково довести до кінця, тому що так результат може уйти. Перше вести дитину до ортодонта слід не пізніше 7 років. Хоча і до того проблеми можуть помітити фахівці. Від неправильного прикусу у дітей в маленькому віці порушується опорно-руховий апарат. Кваліфіковані грамотні ортодонти, вони однозначно звертають увагу при діагностиці. Але брекети можна поставити з 12 років і аж поки у вас є свої зуби. Якраз у 12 на скоби наважилася Марійка. Від твердої їжі, горіхів і жуйки довелося відмовитися. Але це варте голівудської посмішки. Я відмовилась від орехів, від морковки, від яблука, від всіх твердих продуктів. Мені здається, популярно носить брекети. Всі хочуть рівні зуби, всі хочуть красиву улыбку. Не лише голівудська посмішка, а й правильне жування, ковтання та дихання. Усе це можливо виправити, якщо вчасно вирівняти зуби. Щоб побачити ефект до та після лікування, проводять ось таку сучасну діагностику. Ці електроди покажуть, що і як треба підкоригувати. Це електроди, які я фіксую на скроневі м'язи справа і зліва і на жувальні м'язи справа і зліва. Вони не симетрично працюють, а після лікування вони повинні працювати симетрично. Нині є багато різних методів. Прозорі капи, внутрішні брекети, яких не видно зовні, різнокольорні чи кольору ваших зубів. Для дорослих рівні зуби – це і здоров'я, і краса. Саме тому на брекети наважилися уже в солідному віці голівудські актори Том Круз та Ніколас Кейдж, британський принц Гаррі та донька Мадонни Лурдес. Деколи достатньо тільки певно змінити форму певного зуба, яка відповідає за цю ділянку, і симетрія губ відновиться. Вона відновиться не ін'єкційно на півроку, а вона відновиться взагалі. Ми дамо правильний тонус м'язам, і це покращить стан обличчя. Асоціація ортодонтів України оголосила тиждень ортодонтичного здоров'я. Із 15 по 22 травня у клініках, які долучилися до акції, можна отримати безкоштовну консультацію фахівців. Список цих медзакладів можна знайти на сайті асоціації. Оксана Михайлова та Ростислав Чомко. Факти ICTV.